Лікарня майбутнього – семиповерхова будівля, яка так і не з'явилася. Натомість обласний дитячий медзаклад вже не один десяток років тулиться у несучасному, непросторому приміщенні, а обласна поліклініка і поготів – у колишній пральні, де щодня лікарі приймають маленьких пацієнтів у тисняві. В кожному кабінеті 2-3 спеціаліста, а якщо ще врахувати, що ще двоє батьків і ще є бабусі, дідусі, можете представити, в яких умовах ми працюємо. Не кращі умови і у стаціонарі. Замість 6 квадратних метрів на одного пацієнта – вдвічі менше. Лінолеум у 3 шари, ліжка з панцирними сітками. Заклад щорічно надає медпослуги для майже 50 тисяч дітей. Проте тут і досі нема всіх необхідних відділень. Спеціалізовані дитячі ліжка функціонують, крім міської дитячої лікарні, також на базі обласних закладів – обласної і психіатричної лікарні номер 1, обласних диспансерів – це онкологічного, шкірно-венерологічного та міської інфекційної лікарні. Тож, за таких обставин Хмельницька обласна дитяча лікарня – єдина в Україні, що не має статус багатопрофільної. Вже на початку цього року на сайті облради зареєстрували електронне звернення про необхідність зведення нового корпусу. Це єдина петиція, яку за короткий проміжок часу підтримала 1000 подолян. А депутати визначили майбутній об'єкт як пріоритетний на 2017-2019 роки. Розроблений проект поширеної документації, від того вартості на 2017 року складає 260 мільйонів гривень. Немає харчового фонду, так бачу, будівництво поліклініки з усім комплексом діагностичного обладнання. Це не врахована вартість медичного обладнання самого корпусу. Тож, якщо врахувати абсолютно все, новий об'єкт потягне аж на 400 мільйонів гривень. Знайти гроші лише за рахунок обласного бюджету буде проблематично. Тому й з'явилася ідея спочатку подбати про появу найнеобхіднішого – неонатального відділення та поліклініки. Зокрема, і за рахунок участі у проєкті регіонального розвитку, тобто за кошти Євросоюзу. Область може до 1 травня подати цей проект і включити його в регіональний розвиток, я думаю, це один з варіантів, яким можна було би стартувати в цій програмі. Розробити проект у стислі строки – завдання облдержадміністрації, очільник якої на засіданні сесії, де слухалося це питання, так і не з'явився. Впораються посадовці з задачею або проект знову буксуватиме. Побачимо вже у найближчі 2 місяці. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.